Всім привіт, це відео про смачні сувеніри Львова. Не забувайте нам ставити лайки, підписуватися на канал. З нами ваше життя буде ще смачніше. Ми знаходимося біля Дзигит. Це таке місце, де постійно проводять культурні різні події. Тут можна послухати джаз по вечорах, є всякі виставки. Але ми сюди прийшли не по культурні вечори. Ми сюди прийшли, бо саме тут придумали сало в шоколаді. Так, зараз ми цю цукерочку розвернемо. Це просто щось унікальне для української кухні. Ну от ви подумайте, як можна було додуматись загорнути сало в шоколад? Зараз ми ще відчуємо, яке воно на смак. Зараз дам, сонечко. Зараз я вкушу, попробую і тобі дам, чекай. Я не думав, що ти так будеш хотіти сало в шоколаді спробувати. Це теж не сало? Ммм. Ну, жир, я відчуваю жир, так. Жир в шоколаді. Це такий сувенір, який вам обов'язково додому не довезти. Тому що цей сувенір по дорозі буде розставати. Тому для цього сувеніра вам потрібно мати з собою якийсь холодильничок. Я відчуваю це сало зараз на язиці, на зубах, на губах. Це такий... Навкуси, бо ти не заспокоїшся. Смачно? Сало перетирається з кокосовим маслом, щоб трималося купи. Є тут такі шоколадки з різними смаками. Є з коріандром, є навіть перчена з чілі. Ну я коли вкусив, відразу відчув кокос, присмак кокосом. Це ж для того робиться, щоб воно не було таке дуже сильне, а щоб мало ще такий, знаєте, присмак цукерки. Це смачно, це не є нічого такого. Може ти мені дасть? А. Що таке? Воно розтікається. Що, жир? Що тобі не подобається? Вони мізіла і їй смачно. Мама, це фачу. Це тато їй, йому було смачно. Якщо ви думаєте, що у Львові можна купити каву і шоколад, то в Львові ще є дуже багато таких от цукерочок. Вона ще тепла і дуже смачна. Такі цукерочки продаються в спеціальних магазинах. Ви можете подивитися, як вони готуються, весь процес. Насолодитися не тільки самою цукеркою, а ще й процесом, як вона виробляється. Емі, смачно? Так. Скажи, в якому ти місці зараз? Класна така штука, мені подобається. До речі, це було замовлення, мені спеціально продали. Якраз я знімав процес, як його роблять. Ексклюзив просто, таких навіть в продажі не було. Ще один із смачних сувенірів, які ви можете знайти у Львові, це львівський пряник. Львівські пряники можуть бути які завгодно. Ви можете собі вибрати на свій смак пряник і на свій вид пряник. Навіть можна знайти по знижці, там такі лежать. Це в нас морозиво. Емі хоче і морозиво, і цукерку. І ми вирішили їй купити просто львівський пряник у вигляді морозива. Навіть для дітей є майстер-класи. І ви можете зробити свій пряник, навіть так можна робити. Я його кусати не буду, я його віддам своїй дитині, хай вона його вкусить. Ще один смачний і солодкий сувенір, який ви можете знайти у Львові, це львівський марципан. Це такі цукерочки, які робляться з мигдалю і цукрового сиропу. Тут є така майстерня, в якій виліплюють з цієї суміші дуже багато всяких різних. Виліплюють цілі витвори мистецтва. Є Данило Галицький, наприклад. Виліплюють всякі фрукти, овочі, героїв мультяшних. У мене є маленька полуничка. І це все, що там є в цій майстерні, виліплюється буквально з однієї тієї самої речовини. Потім воно розмальовується і виходять отакі от штучки. Тут також можна подивитися процес, як вони робляться, розмальовуються. Такі, знаєте, підібрані яскраві дуже кольори. Заходиш туди, в цей магазин, в цю майстерню, і губишся просто від різноманіття цих всіх творчих таких ідей, які там реалізовані. Якщо коротко описати, це солодка цукерка з таким яскраво вираженим мигдалевим присмаком. Тому що вона робиться з мигдалю. Спочатку чиститься мигдаль, потім лущиться, потім з нього робиться мука. Ця мука перемішується з цукровим сиропом. Виходить така тягуча маса, дуже схожа на пластилін. З нього вже виліплюють такі от смачні цукерки.
Але Інуся та Дмитро застерігає вас. Цукор шкодить вашим зубам і зубам ваших дітей. Це потрібно пам'ятати. Ну і, звичайно, важко оминути майстерню шоколаду, де ви теж можете накупляти додому смачних, класних, шоколадних, солодких сувенірів. Цукерок там нереально багато, на любий колір, смак і вигляд. Також можна там побачити, як готуються вони, як готується шоколад. Проїжджає львівський драндулетик. Можливо, навіть пройти якийсь майстер-клас. Ну, сувенірів у вас там буде повно, як після цієї майстерні. Правда, не дуже вони там дешеві, ці цукерочки, але вони, напевно, того варті. Ложка до кави, львівської кави. Це ще один сувенір, який ви можете придбати. Тобто львівська кава, а не ложка до кави. Кава, яку тут смажать по-особливому, по-львівськи. Тут є величезний музей кави. Крім кави, тут ще є багато дуже сувенірів їстівних з кавою. Це, наприклад, кавові, як там називаються вони? Кавові зерна в шоколаді, можете купити кавові лікери. І, звичайно, тут навіть на вулиці хлопці запаковують каву по знижках. Можна собі купити і такої кави, і такої. Дуже багато варіантів їстівних сувенірів з кави. Ну, звичайно, каву можна купити не в одному місці. У Львові їх дуже багато. Ходячи по вуличках, по площі, ринок. У всьому цьому старому місті є дуже багато місць, де можна купити кави. І всякі кавові магазинчики. Там ще й до того ж чай продається. І карпатський чай можна купити у Львові теж. І мед продають в таких магазинах. Це варення з соснових шишок. Говорять, що воно є тільки у Львові. Маленькі такі зелені шишечки, з яких робиться варення. В лікувальних цілях, до речі, це варення робиться. Це дуже такий цікавий їстівний сувенір, який ви теж можете придбати у Львові. Я відчуваю, що з'їв сосну. Реально, як з'їв кусок сосни. Чесно. Дуже смачне варення. Цікавий смак, я ще такого варення, чесно, не їв. Ще однією особливістю галицької кухні є те, що тут не пили горілку, а пили наливки. Наливок тут безліч, їх просто не перелічити. Їх роблять з усього, чого тільки можна. Тут навіть ставлять рекорди, роблять величезні бутилки. Ставлять рекорди по величині бутилок для наливок. Ну і звичайно, що дуже багато цих всяких наливайок, розкиданих по площі ринок і по старому місті. Велика кількість їх на вулиці Староєврейській. Куди ви йдете? Проходьте, дякую. Особливу увагу мою привертає наливочка вишнева, тому що я дуже-дуже люблю вишню. Це моя найулюбленіша ягода, тому наливочку вишневу я тут у Львові не оминув. Крім майстерні шоколаду у Львові, ви ще можете знайти ковальню шоколаду у Львові. Це дуже цікаве місце. В цій ковальні представлені вироби з шоколаду, які взагалі куються з металу. Дуже багато лежать всякі ключики, замочки, шестерні, праски. Ну, там перечисляти можна дуже довго. Треба прийти просто подивитися. Також є ваги, на яких лежить шоколад, який можна пробувати. От, наприклад, я взяв кусочок там і з'їв. Це все дуже класно подано, в такому все сіні лежить, з цінничками, на стілажах. Ну, одним словом, дуже цікаве місце. Чимось вирізняється воно серед усіх всяких там сувенірів. І шоколад там такий справжній, 80-відсотковий, чорний такий, з присипаним, таким припорошеним. Знаєте, таке ніби ржавий метал. Є навіть там таке місце, де ви можете не просто взяти і спробувати, а можете взяти в руках, потримати, пощупати, яке воно, важке чи не важке. Ну все дуже таке цікаве, аж хочеться його купити і з'їсти. Ну, чесно вам скажу. На, Емі, шоколадку. Що я вам буду описувати смак шоколаду? Це і так ясно, що це таке. Магазинчик такий дуже цікавий. Я би радив вам, як будете в Львові, зайти в нього. Ну, мені там, чесно, дуже сподобалось. А на 10-му місці ваша рекомендація по сувенірах. Можливо, ви львів'янин або вже побували у Львові і знайшли щось цікаве. Напишіть в коментах свою пропозицію, так це відео стане ще інформативнішим. І не забувайте підпорчити це відео лайками, приправити своїми думками в коментах. А наступне відео буде про Будапешт, в який ми відправилися зі Львову. Тому якщо ви новачок на нашому каналі, підписуйтеся і з нами ваше життя та подорожі стануть ще смачнішими. В Будапешті ми теж будемо шукати їжу.